Більше сотні дітлахів будуть виховуватися у капітально відремонтованому садочку «Веселка» у місті Рахів. Підрядні роботи на завершальному етапі. Залишилося облаштувати мансарду. Одну переселяємо, буде воно взагалі 4 групи. 3 буде відкриття 3 груп. На 54 дитини буде тут приміщення. 2 групи ми будемо мати на першому поверсі. Як ви бачите, в цьому крилі одна група і на другому поверсі 2 групи і фізичний зал у нас, і столова. Садочок, який облаштували у 1954 році у приміщенні колишніх військових казарм, збудованих за часів Австро-Угорщини, у 1991 році законсервували, бо був аварійним. Десь була двохповерхова, воно завалилося повністю, і тепер її йде відбудова, реконструкція і добудова другого поверху, тому що другий поверх у нас був дерев'яний, а перший поверх, ви бачите, він кам'яний, він устояв, а другий поверх у нас повністю завалився, то було ще покрито черепицею це приміщення, таке старе, і от вона тепер реконструкція і добудова другого поверху. Завдяки капітальному відновленню та реконструкції мансардного поверху садочок отримав друге життя. Ремонтні роботи, які стартували у 2016 році, провели за кошти субвенції на соціально-економічний розвиток населених пунктів Рахівщини, які отримали за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. У 2016 році ми отримали субвенцію з державного бюджету завдяки ініціативі народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. У 2016 році ми отримали 2,8 мільйона гривень, зробили повністю реконструкцію. Провели ремонтні роботи першого поверху. Цього року ми отримали 1,074 мільйона гривень державної субвенції. Плануємо закінчити другий поверх і вже цього року діточки будуть в новому приміщенні. На внутрішні роботи з міського бюджету у 2017 році виділили майже 1 мільйон гривень, а у планах на наступний рік – облаштування подвір'я садочку. А от чи добудують спортивний зал у школі села Ділове – питання номер один як для учнів, так і для педколективу. Ось ці дерев'яні балки – це основа майбутнього спортивного залу Діловецької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів. Поки сприятлива погода, майже півсотні учнів займаються фізкультурою на подвір'ї або ж у пристосованій кімнаті. На гарбку. Не дуже добре хотіла себе спортзал. Би не ходити туди, коли сніг, дощ. Його довго не було, та хочеться щось нового. Займатися спортом, бо ми завжди на дворі займаємося, та аби там було нам тепло. Може би були якісь гуртки спеціальні такі. Вчителі фізкультури кажуть, важко у таких умовах працювати, але намагаються йти за програмою. Стараємося проводити уроки фізкультури, приближаємося до тем наших, але в зв'язку з тим, що практично у нас умов немає таких, щоб раціонально використовувати уроки фізкультури. Ну, але самі можете зрозуміти, що як там можеш провести раціональну фізкультуру. Є потреба у цьому у спортивному залі, але як бачите, що спортивний зал вже 8 років у нас що будується, тепер взялися до будівництва. В принципі, знову стала вся оця робота, як бачите, тут все покрили від дождя, від усього. Майстри поїхали геть, нема фінансування. Приміщення школи зведене ще за часів Австро-Угорщини, пристосовано до навчання у 1953 році. Згодом добудоване, а спортзал облаштували з колишньої конюшні на цьому місці, де зараз ведеться будівництво нового. Проте 10 років тому старий спортзал розібрали, бо визнали його аварійним. У 2012 році питання реконструкції вирішилося і почали його зводити по-новому. Але в такому вигляді, як ви зараз його бачите, він почав відновлювати свою реконструкцію, бо в 2012-му розпочав і закінчив з цього року, із вересня місяця. Завдяки Василю Васильовичу Петьовці, який посприяв нам в тому, щоб Діловецька школа отримала субвенцію у розмірі 1 мільйона гривень. Субвенційні кошти, які надійшли за сприяння народного депутата Василя Петьовки у вересні, вже освоєні настільки, скільки ми зараз бачимо. Оскільки підрядник припинив роботи за браком коштів, бо 2,5 мільйони гривень, виділені ще у липні 2018 року з Фонду регіонального розвитку, досі не надійшли. Підрядник далі виконувати роботи не може, бо гроші фактично закінчилися, і вже фактично держава йому боргує 400 тисяч на сьогоднішній день. А ці кошти, які ще мали бути 2 мільйони 500, не надійшли. Цей матеріал, який зараз ви тут бачите, значить, я думаю, що якщо він постоїть на дождю, на снігу цілу зиму, значить він практично розвалиться. Чому? Тому що він клеєний, він дуже дорогий матеріал, він клеєний. І якщо навіть вже прийдуть весною це робити,
і не вкриють його в даний момент. Тепер буквально через там пару тижнів, доки ще не буде зими. Тоді він вже буде в аварійному стані. Як учні, так і педколектив школи сподіваються вкотре на підтримку народного депутата, який вже направив відповідний депутатський запит до прем'єра Гройсмана. У запиті йдеться про необхідність якнайшвидшого вирішення питання фінансування, адже у разі припинення робіт існує загроза того, що все, що було зроблено до цього часу, через відсутність фінансування пошкодиться негодою у осінньо-зимовий період. А от проект освітлення вулиці села Ростоки реалізувати вдалося. Не було його взагалі. Темно було. Не було видно. Зробили те гарно тепер. 3 місяці десь назад. Гарно, дуже так, як куди-ніде. Енергозберігаючі лампочки поклали. І гарно, і світить, і діткам нормально, і нам нормально. Енергоефективні лампи встановили на 21 опорі вздовж дороги села Ростоки за субвенційні кошти, а це понад 183 тисячі гривень. Ще 5 вулиць освітлять у Великому Бичкові до кінця цього року. Ці дві перпендикулярні вулиці, Польова та Архітектурна, у селищі – одні з наймолодших. Свого часу електроопори тут встановили, аби провести зв'язок. Проте до освітлення справа так і не дійшла. Вечором то й немає у нас освітлення. Ну, то так трудно, день і дорога не запінена, день дорога така, болоття таке. Помішало би. У нас дуже багато вулиць молодих. І молодих, і діточок маленьких. Так що я з своєю донечкою виходжу на центральну дорогу зранку, відправляю до школи, бо інакше. Їдемо з роботи, іноді пішком йдемо. Просили, писали заяву, обіщали, але толку. І нарешті тутешні, як то кажуть, дочекалися. Проекти освітлення цих двох і ще 3 вулиць – Новоселицької, Василя Кузьмика та Селянської – вже виготовлені. З підрядниками підписані договори, навіть електроопори та інші матеріали закуплені і чекають на складі старту підрядних робіт. Варто додати, світильники встановлять енергоощадні, аби економити кошти на електроенергії. Ну, зараз в нас виходить, якщо ми на рік витрачаємо коштів на вуличне освітлення біля 600 тисяч, то, думаю, в 500 ми повинні вкластися за рік. І новітні технології дадуть можливість селищній раді зекономити на оплаті за електроенергію, використану вуличним освітленням, що в свою чергу призведе до економії бюджетних коштів на місці і дасть можливість реалізувати їх в якомусь іншому напрямку. За рахунок коштів державного субвенції з державного бюджету, які були виділені цьогоріч, в сумі 435 тисяч, майже 435 тисяч гривень. І за рахунок коштів співфінансування селищної ради 10% від цього. Реалізують проєкт до кінця листопада. І вже незабаром жителі 5 вулиць селища матимуть енергоощадне освітлення. Фінансуються роботи на Рахівщині за державні субвенційні кошти, які надійшли за підтримки народного депутата від цього округу Василя Петьовки. Також один проєкт по Верхньоводянській школі – це реконструкція туалетів. По Ясеня також профінансовано 2 проєкти – це будівництво тротуарів однієї з вулиць, а також площа перед музеєм. У тому році розпорядженням Кабінету міністрів в червні місяці було виділено кошти на Рахівщину. Ці кошти ми отримали за сприяння народного депутата України Петьовки Василя Васильовича. Це по квоті народного депутата. Отримали ми 3,5 мільйони гривень в першому півріччі. За клопотанням місцевих жителів про вирішення найнагальніших проблем очікують ще одне розпорядження загалом на суму 2 мільйони гривень, аби встигнути їх освоїти ще до кінця цього року. За субвенційні кошти цього року вдалося відремонтувати ще кілька соціальних об'єктів Рахівщини.